воді польського виробника Ельдар моделі Вінсента. Боді має безшовний край і максимальну степень корекції. Ці стрілки вони показують на високу степень корекції. Виготовлена боді із пружною гладкою мікрофібри, яка створює коригуючий моделюючий ефект. Є властовиці гачки і застіпка. І також края оформлені з безшовною обрізкою, щоб не виділялась під одягом. Під грудьми зручний підкрий, де тут потрібно, щоб був бюстгальтер. Бретелі тонкі, вузькі і регульовані. Це дуже зручно, тому що у вас ще буде на плечах бретелі від вашого бюстгальтера. Перед зовсім безшовний, гладкий і дуже приємно на дотик тканина мікрофібра. Також по спинці немає по центру шва, тобто спинка також безшовна. Коригуючі боді. Така базова білизна, яка повинна бути у кожної жінки. Є також і в чорному кольорі. Теж саме безшовна перед і спинка. І пружна зручна тканина. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.